Вітаю в ефірі телепрограма «Шахімат». З вами Тетяна Кондрашевська. Сьогодні поговоримо про дизайн «Код Дніпра». В нашій студії дизайнер, підприємець, співзасновник громадського об'єднання «Дніпродизайн», співавтор дизайн-коду Дніпра Максим Гольдін. Максим Гольдін – дизайнер, підприємець, співзасновник громадського об'єднання «Дніпродизайн», співавтор дизайн-коду Дніпра. Закінчив Придніпровську державну академію будівництва та архітектури. Працював на посаді архітектора кафедри залізобетонних конструкцій. Член ради правління Української асоціації візуальної індустрії. Співорганізатор екологічної колаборації «Чистодяка». Співорганізатор проєкту «Ми – Дніпро». Хобі – приготування смачної їжі. Каліграфія. Максиме, вітаю вас в нашій студії. Добрий день. Тож, дизайн-код Дніпра. Що це за такий великий проєкт, мабуть? І коли він розпочався? Напевно, він розпочався з того моменту, коли ми об'єднали кілька дизайнерів навколо створення логотипу міста Дніпра. Ми відпрацювали можливість співпрацювати, і в той час з'явився запит на розміщення адресних показчиків. І це таке передісторія, я розповідаю, як воно було. І в той час, коли ми зіткнулися з тим, що адресні показчики нікуди вішати, бо рекламні конструкції захрощили усі фасади. Тобто ми не маємо кутів, на розі кожного будинку була якась конструкція. І ми розуміємо, що місто втрачає можливість спілкуватися з гостями та містянами тою мовою, щоб їм було зручно користуватись містом. І в той час виникла потреба вже в створенні такого документу, який ми між собою почали називати дизайн-код, і так воно пішло. Тобто вже 3,5 роки ми працюємо в тому напрямку. І дизайн-код – це так, це низка документів, яка регламентує спілкування міста з містянами. І дизайн-код, от головна мета, напевно, дизайн-код, розробка його – це збереження історичного середовища міста, так? І пізнаваність, так би мовити, міста, от що саме? Низка документів, так, спрямована саме на це. Але ми кажемо, що ми прагнемо жити в місті без стресу. Тобто дизайн-код в комфортному місті без стресу, щоб ми спілкувалися. Місто – це на наш погляд, місто – це послуга, яку містяни потрібно, щоб отримували в той якості, щоб вони не відчували стресу. І ми маємо фах та досвід роботи в дизайні, і ми розуміємо, що ми можемо допомогти місту в цьому дизайн-інструментами. Тобто якість спілкування з показчиками, навігацією, якістю фасадів, тротуарів, будинків, рослин, все, мусорних смітників, тобто все, що, з чим стикаються містяни і потребують якоїсь уваги, це і відповідає за це, щоб робив дизайн-код міста. Так. Хто в вашій команді? Головний художник міста? Ви? Головний дизайнер міста? Так? Як вас можна назвати? Ні, дивіться. В команді в нас немає ролей, щоб це було зрозуміло. Головний художник міста, він став вже після того, як ми об'єдналися в колаборацію. В команді зараз працює більш 12 людей. Це фахові дизайнери, низка з яких працює виключно там на Європу, які витрачають свій час і дарують його місту для того, щоб зробити такі штуки. Тобто немає ролей.
Ми бачимо проблему, і ми її вирішуємо дизайн-способом. От, щоб не бути голословними, давайте подивимось щодо рекламних конструкцій, якими було захаращене місто, так. А зараз вже починається очищення, так би мовити. Можемо подивитись, як було і як стало в невеличкій презентації. Давайте будемо дивитись, і в принципі ви якраз можете розказати, чи складно було. Це такий яскравий приклад, так. Чи складно було домовлятися от саме з бізнесами, змінювати вивіски? В той час, коли бізнес побачив, що зміни невідворотні, великий бізнес відгукнувся миттєво. Тобто є якісь такі осередки супротиву, але вони все ріже і ріже ми їх зустрічаємо. Це світлини десь рік тому, півтора року тому. Це, слава Богу, зникло вже десь півтора року тому. Ось ми дивимося, так, лото золота, якась ікона. Добре, що такого вже немає. Тобто повністю фасад скритий від очей. Так. Ми його бачимо. Бізнесу потрібні правила гри. В той час, коли бізнес отримує ясні, прозорі правила гри, в якому виключена корупційна складова, це і прагнення бізнесу. Він тоді має можливість спрацювати собі, заробляти гроші, і ми це зробили для міста. Правила гри щодо рекламних засобів, вивісок, їх розміщення, табличок на фасадах будівель – Місто було складено принципи в документі під номером 1250. Це ще перше, було з 2018 року, з кінця року. Так. І ось тут викладені всі правила гри, завдяки яким ви спілкуєтесь вже з забудовниками, з підприємцями, і вони йдуть. Так, це правила, принципи 1250, це правила, як підприємці чи установи мають розташувати фасадну конструкцію на фасаді, де б вона не була. Історичне місто, якісь спальні райони чи виробничі комплекси, неважливо. Тобто зараз для всіх. Однакові правила. На всієї теренах по всьому місту вони працюють, і це зроблено для міста Дніпра. Тобто ми так відпрацювали ці правила, щоб вони, їх можливо було використати взагалі. Тобто вже 2 роки працюють ось такі правила. Чи все змінено і підлаштовано під ці правила вже зараз, чи ні? Напевно, ні, поступово йдеться зміни. Так, був лаг часу, бо у нас був такий, коли ми почали робити ці правила, ми зіткнулися з тим, що більш 90% вивісок не було узгоджені. Тобто і ці конструкції підпали під першочергову зміну і впорядкування. Але в місті були ті підприємці, які відповідали умовам закону і узгодили свої конструкції. І той час, коли вони закінчились дія дозволу на розміщення, ми бачимо низку конструкцій, які ще мають дозволи на розміщення на фасадах, і їх ніхто не може, закон не має відворотної сили. Тобто в той час, коли у них закінчиться дія дозволу на розміщення, розташування, тобто вони будуть далі вже нові конструкції розміщувати за правилами дизайн-коду. Яким чином узгоджували раніше і зараз? Давайте одразу, напевно, як зараз узгоджуються, в принципі, розміщення от саме рекламних засобів? Останні років 10, напевно, ми були в такій ямі, коли нічого взагалі не робилось. Тобто не було такого органу. Був орган голов адміністративно-технічного управління, яке більш опікувалось конструкціями, які підпадають під дію закону о рекламі. Все, що стосується фасадних конструкцій, ніхто ніяким чином не робив. Зараз в нас є такі два величезні такі поняття, як вивіска та реклама. Все, що стосується вивіски, закон про рекламу чітко вказує, як воно умовно, що підпадає під поняття вивіска, і якщо підприємець виконує ці умови, йому
процес узгодження не повинно проходити. Він може показати головному художнику міста шкиць тої конструкції, щоб от на 100% бути впевненим, що все вірно, потратити гроші, виготовити ту вивіску і почепити на стіну. В той час, коли конструкція вже відповідає умовам, що вона відноситься до реклами, там є певний шляхи, які потрібно буде пройти від Міністерства культури, якщо це стосується історичних фасадів чи ареалу застройки. Ну і далі там є така процедура. Ну, вона вже зараз ясна, вона покрокова, вона понятна і, саме важливе, вона не корупційна. Це для нас дуже було важливо. Так, це важливо. А давайте зараз подивимось, чим займаєтесь тепер. Тобто від рекламних вивісок ви перейшли далі розробляєте інші поточні проєкти. От, наприклад, організація майданчиків сміттєвих баків. Ось це дивимось, це як наче карта центральна міста. Це окремо стоїть. Це карта, це така велика робота по впорядкуванню окремо розташованих конструкцій в місті. Чи бікбордів, сітілайтів та інше. Це такий був запит, а як же зробити вірно, щоб ми не бачили того сміття, чи як то сміття було упорядковано. Це такий документ, там десь 17 сторін, аркушів, сторінок, так, де ми показуємо, розказуємо, як зробити так і буде гарно. Тобто, напевно, у нас є така історія, ми розповідаємо, коли ми працювали, почали працювати з сміттєвими тими баками. Так. Смітниками по місту, ні, такі кругленькі, які висять. Так, так. І перша вимога, яку ми запропонували, і яку ми вимагали, щоб був телефон, куди можна звернутися містянину і повідомити, що смітник повний. Тобто ми вважаємо, що не так важно оздоблення цього смітника, а зробити так, щоб він ніколи не був, ну, не було сміття, так, він не був переповнений. Тобто, це і є дизайн-підхід. А чи, можливо, знаєте, чи багато людей користуються саме цим номером телефона? Зроблена служба хотлайн. Напевно, дивіться, я їжджу там на огляд по місту, напевно, кожен день. І так сказати, щоб я бачив якісь там такі, таку біду, ні. Тобто ми бачимо, що смітники чисті, прибрані, їх змінюють, їх ремонтують. Тобто це працює. Ну. Очами ми бачимо, що це працює. Це дуже добре. Так. До речі, в нас була картинка, там, де ми дивимось, там змінена якась розмітка. Я так розумію, це новий дизайн ось цих першохідних переходів. Та це велика, величезна дорогу. Робота, яку роблять наші колеги. Саме зараз, так? Саме зараз. Ця ми зробили вже три громадських таких доповіді, бо карантин, ми не маємо можливості збирати велику кількість людей, ми робимо трансляцію. І це праця по дизайн-коду вулиць. Вулиць, тобто то, що ми стикаємось, це інклюзія, по-перше, тобто це досяжність для усіх міста, можливість користуватися містом, неважливо, пересуваєшся ти своїми ногами, чи ти пересуваєшся з коляскою, чи ти пересуваєшся у візку колісному, чи ти пересуваєшся там, як би не було, ти би не пересувався, потрібно, щоб місто було для тебе зручним. І це стосується низки таких величезних питань. І ми робимо, ми збираємо до єдиного документу нормативні акти, ми збираємо світовий досвід проєктування вулиць і збираємо в такий документ, як дизайн-код вулиць міста Дніпра, для того, щоб далі вже підрядники могли на нього орієнтуватися і робити місто зручнішим. Так. Ви сказали, що ви орієнтуєтесь на міжнародний досвід також. Так. Якщо дивитись одразу на Україну, то чи є вже в якихось містах України реалізований, так би мовити, такий дизайн-код міста, який вже працює і дуже якісно працює? Напевно, є велика допомога для міста Лева.
Бо їм пощастило, що в них є нагляд від ЮНЕСКО, тому і вони дуже побоюються втратити цей статус, і тому вони, в них хватило, ну, вистачило глузду для того, щоб застосувати та дотримуватись умов того дизайн-коду, який створений у Львові. Тому це перш, ну, для нас це умовно флагман. Хоча флагман Дніпро, бо я знаю мої колеги, які працюють в візуальній індустрії, вони порівнюються на нас, до нас телефонують, щоб як проконсультуватись. Але у Львові так, це перше. Далі є Одеса, у якому ще давно працює такий орган, як бюро естетики, який спостерігає за дотриманням цих умов. Є Київ, але я бачу Київ, таке відчуття, що він якось лоскутками виконується, ті умови, але взагалі місто виглядає, ну, на мій погляд, так, як бачу, які зміни є в Дніпрі, Києву ще треба вчитись у Дніпра. Так. А як з міжнародним досвідом? Напевно, ви спостерігаєте, дізнаєтесь, вивчаєте міжнародний досвід. На що орієнтуєтесь, на яке місто, можливо? Я вам, знаєте, як скажу, коли ми вивчали, так, ми вивчали десь, напевно, десь сотню подібних нормативних актів, і у нас дуже лагідний такий процес. Бо, наприклад, в місті Нью-Йорк документ, який описує правила розміщення вивісок тільки на нових будівлях, це десь 600 сторінок, і на будівлях, які відносяться до історичного ареалу, там десь 700 сторінок. Тобто це якщо порівнювати з Дніпром, скільки в нас, в нас на сьогодні 40, сторінок? 46-47, тобто такий документ. Але це в процесі, в розробці. Вон, дивіться, ну, у нас не таке велике місто, напевно, слава Богу, але наш документ, він такий, він математичний. Тобто ми створили такий документ, який дозволяє не розмірковувати, що красиво, не красиво, а він дозволяє бачити фасад, застосувати декілька низку параметрів і вже, ну, мати розуміння, так воно чи ні. Тобто вся Європа зарегульована жесточайшим засобом. Ну, тобто там величезні штрафи, величезні вимоги. Ти, якщо ти придбаєш собі там якусь нерухомість у історичної спадщині, ну, тобто ти не можеш зробити, напевно, ну, рухів таких, напевно, ніяких. Без дозволу, без узгодження, там, не кажучи там про перефарбування фасаду, чи зміну вікон, чи зміну дверей. Ну, тобто там це... Взагалі не регулювалося. У нас не регулювалося, у нас так, ну, зараз вже регулюється. А чи зараз є, можливо, якісь конкретні такі приклади, чи, наприклад, якщо будинок продається, в якого є історичне середовище, то його продають, але домовляються, що власник потім буде реставрувати, а не повністю змінювати. Чи є взагалі такі правила, чи вони прописані? Є. Зараз працює управління охорони культурної спадщини. І вперше за всю історію незалежної України в місті появились захисні таблички, які розповідають тому, хто придбає ту нерухомість, що ця будівля відноситься до охорони культурної спадщини чи спадщини архітектурної історії. Далі є процедура, по якому то управління заключає договор охорони. Не усі йдуть на це, але вони, я знаю, що вони вимагають, тобто я знаю, що було навіть, вони домоглися від Приватбанку у судовому рішенні визнати і підписати той охоронний договор, який вони відмовлялись підписувати. Тобто так, тобто у нас є 146 пам'ятник історії, які потрібно, щоб було вони інвентаризовані, вони знаходяться під охороною государства до уголовної відповідальності. Тому це одна робота. Далі в місті працює умови опорядження фасадів. Це дизайн-код 1257, який регламентує опорядження фасадів.
і в історичної, ну, по-перше, в історичної частини міста, і вже містяни можуть, опираючись на той документ, розуміти, як їм поводитися з історичною спадщиною. Я бачила в вашій презентації один зі слайдів, там, де написано «Дизайн поліція виїхала». Дизайн поліція Дніпра – це працівники департаменту благоустрою або який контролює виконання. Ми… Чи це щось інше малось на увазі? Наша мрія. Тобто що? Ви мрієте про те, що у Дніпрі буде, так би мовити, така дизайн-поліція, яка буде спостерігати і контролювати? Наша мрія в тому, щоб усі містяни міста стали тою дизайн-поліцією. Це дуже добре. Так. Тими спостерігачами, які будуть відслідковувати і повідомляти у разі. Неможливо, ми не змінимо місто, якщо містяни будуть байдужі до того середовища, де вони живуть. Тобто в той час, коли містяни будуть опікуватися маленькими кроками, обірвати ту об'явку, яка висить там, де не потрібно, там якось там прибрати мусор, не кидати його, розумієте, так десь підфарбувати, невеличко там, замалювати якусь подряпину, змити якийсь наркотех, який є на фасаді. І коли кожна людина в місті зможе бути небайдуже, ми будемо жити в квітучому місті. Так, є управління реклами та торгівлі, у якій є департамент, до якого функції спостерігання за виконанням умов 1250 вони возложені законодавством, вони їх виконують, вони є інспекція, яка їздить по місту, виписує приписи. Ну, це фіскальна така робота. А ми прагнемо до того етичного стану містян, щоб вони самі спостерігали і не робили дурниць, ну, тобто на фасадах з міста. Так, це дуже важливо. Так. А скажіть, Максиме, а взагалі, я знаю, що ви долучаєте дніпрян і кожен раз при нагоді запрошуєте до співпраці тих небайдужих, до співпраці і також долучатися до створення ось цього дизайн-коду міста. Ну, ми ж його робимо для міста, тобто без них. Кожен документ ми викладаємо у вільний доступ, ми звемо всіх, кажемо, люди, прийдіть, от документ, ми його створили, почитайте, напишіть зауваження. Якщо фахівці приходять, ну, тобто, і зараз вже і містяни, ну, так, потрохи підтягуються. Так, кожен документ, ми вважаємо, що кожен документ повинен пройти громадські слухання, одні, другі, треті, скільки потрібно, для того, щоб той суспільний договор був зрозумілий усім, і усі з ним погодились, а далі вже виконували. Наскільки долучаються громадяни, дніпряни, до таких от громадських обговорень, до спілкування, до, так би мовити, оцінки тих документів, над якими ви працюєте? Якийсь фідбек є? І наскільки багато? Це буквально там одиниці, чи десятки, чи сотні людей? Ми з радістю бачимо, що то сотні людей. Сотні людей, які спостерігають за нашу роботу, які підтримують те, що ми робимо, які з радістю відгукуються на якісь наші заклики. Ми, окрім того, що ми там робимо якісь, ну, роботи для міста, ми ще робимо якісь соціальні проекти. І відгук на соціальні проекти нам дає той маркер того, що люди нас підтримують. Зараз ми стартували такий проект, називається «Мий Дніпро», який присвячений тому, що ми хочемо відмивати фасади, по-перше, від реклами, не замальовувати, а відмивати, бо замальоване воно псує фасад далі. Тому ми прагнемо тої мети, щоб ми зробили один раз і назавжди. Ну, умовно, назавжди. Так, я знаю, що ви один зі співорганізаторів цього проєкту. І знаю, що вже почали відмивати. Почали, розкажіть. Зараз я закінчу думку. Там, дивіться, ми зібрали на мойку високого тиску професійну, фактично там за 3-4 дні суму необхідну для її закупівлі. Тобто зібрали їх. Так, це було митєво. Тобто для нас це свідчення, що містяни бачать, містяни підтримують, розуміють, що ми робимо.
Так, обладнання вже приїхало до проєкту. Зараз ми не мали можливість мити, бо зима. Якщо на фасад попадає волога, воно замерзає, ми псуємо фасад. Тобто ми зараз дочікуємо вже перших теплих днів. І по-перше, що ми зробимо, ми починаємо тестувати хімію і просто тестувати сам процес відмивання так, щоб далі поділитись з містянами, зробити такий довідник, як вірно і правильно відмивати фарбу від чи бруд від фасадів, бо ми не встигнемо все відмити. Але долучили певне коло, і якщо вони будуть робити це вірно, ми зробимо це. І потім, я так розумію, кожне ОСББ зможе так, вони почути можуть нас, ваш досвід. Так, вони можуть нас, так, ми можемо домовитись, тобто нам потрібно фактично там доступ до води, щоб в який прибиральник, бо коли ми змиваємо купу об'яв з тих стель, там дуже багато бруду на ґрунті залишається, щоб хтось прибрав. І є там певні там якісь витрати там на бензин, якісь штуки, ну то вони з радістю, і ми їдемо, і моємо, так. Тобто ви готові ділити отриманим обладнанням взагалі з ОСББ, наприклад, міста, і виїжджати туди, куди потрібно, за певною згодою. Обладнання важить десь 400 кілограмів. Тобто його треба ще доставити. Так, так. Ми зараз в нас буде облаштування, йде облаштування автівки. Ми будемо приїжджати. Напевно, ми перше, чим ми поділимось, це як правильно це робити, не ушкоджуючи фасад. Далі, можливо, ми будемо робити ще якісь мобільні такі групи, але зараз, ну, то обладнання, яке ми купили, воно, ну, воно крутезне, воно робить, виконує свою функцію. Тобто, ми, напевно, наразі ми складемо якусь чергу певну, як ми будемо відмивати, і поїдемо мити Дніпро. Дуже дякую вам за те, що прийшли до студії. Дякую, і розповіли вам нам і про дизайн код Дніпра, і про нові проєкти, які зараз в розробці. Так, дякую вам. Дякую. Будемо вірити, що Дніпро буде ставати все затишніше і комфортніше для містян. Суспільними зусиллями, тільки суспільними зусиллями, так. Дякую вам. Дякую. А я нагадаю, що всі випуски програми «Шахімат» ви можете подивитись на сайті телеканалу «Відкритий» у ПТВ Медіа, YouTube-каналі, а також на офіційній сторінці телеканалу «Відкритий» у Facebook. На все добре!